Ігор Радь – місцевий підприємець. Займається збором металу. Інженерне моделювання автомобілів – його хобі. Цікавиться ним з 18 років. В 2000 році я зробив двохосний причіп, який в першій області зареєстрований як саморобний. Десяток я таких авто-причіпів зробив. Це вже 4 трактора зробив. Снігохід – його найновіший винахід. Чоловік каже, там, де не пройде жоден автомобіль, виручить його машина. Появилась ідея, ну трошки в інтернеті дещо подивився. Я хотів там поїхати, де більшості нічого не заїде. Для того, щоб сконструювати снігохід, чоловік купив та розібрав старого москвича. Деякі запчастини виготовив самостійно. Майстрував 2,5 роки. Тут москвичовський мотор, колеса, мости, коробка – це все москвича. Кабіна взята від польського жука. Тут вона нічого майже не перероблена, тільки врізані нижні ці відрізані, бо воно було задовго. І тут я цього. Далі я поєднав цей кун, як кажуть, називають, вже з кабіною. Так, якщо дуже багато снігу, відкидається снігу стільки, людина стала, прийшла. Розповідає, допомагали син, онуки й колега. Спеціальних інструментів не використовував. У мене було 5 інструментів – дрелька, болгарка, зварка, руки і голова. Кабіна розрахована на 6 пасажирів. Загалом авто вміщує 8 людей, враховуючи водія. Салон оснащений автономною пічкою. Є тут навіть столик. Є де чого держатись, тому що може йти на схилах, на перевалах, освітлення. Весь салон обшитий всередині пінопластом, ДВП і цей утеплений. Керує поворотами водій за допомогою важелів. Тут, коли рычаг нажимаєш на себе, повертається наліво, це направо. Коли потрібно стати, віджимає степлення і машина зупиняється. Зараз чоловік випробовує свій всюди хід. До слова, машина може не лише перевозити пасажирів, а й розчищати сніг.